Рослини ми вибрали, доставили на ділянку, приступаємо до висадок. Посадка – дуже важливий етап, в якому не можна припускатися помилок. Від правильної посадки залежить не лише укорінення наших туй та злаків, а й їх подальший ріст і стійкість до захворювань. На цьому етапі допоможе наш партнер – компанія «Лідер Агро», яка представляє у Дніпропетровському регіоні продукцію італійського виробника «Валагро». «Валагро» – визнаний лідер у підживленні рослин. Першочергові роботи відповідно до сезону на цій ділянці вже проведені. Але у бабіч паркану є смуга, яку займав малинник. Господарі бажали пом'якшити монументальність огорожі. Настала черга завершального штриху у дизайні внутрішнього дворику від Сергія Малахова. Шановні, вам цей сад добре знайомий. Тут відбувалися наші метаморфози. Сергію, але прийшла весна. І знову господарі прагнуть перетворень. Здавалося б, все, картинка завершена. Аж ні. То що тут буде відбуватися? Единственный элемент, который был так и не закончен на данном участке, это был участок с малиной, который не вписывался абсолютно в тот ландшафт, который здесь происходил. Элементы огородничества должны были давно переехать на другую территорию. Растения сейчас будут занимать свои места, и наш дизайн наконец-то будет окончен. Отже, до справ. Готуємо посадкові ями. Для туї вона має перевищувати об'єм контейнеру на 10-20 см. Саджанці, які ми вибрали у садовому центрі Сакура, із закритою кореневою системою. А це значно полегшує як сам процес пересадки, так і приживлюваність. Завдяки збереженню навіть дрібних периферійних коренів і окремому простору з молодого віку, рослини відрізняються більш високою адаптивністю і життєздатністю. Але будь-яка пересадка, зміна освітлюваності, перепади температур, надлишок або брак вологи у ґрунті – це завжди стрес для рослин. Аби звести його до мінімуму, всесвітньо відомою торговельною маркою «Валагро» були розроблені унікальні комплексні біопрепарати, які цілковито задовільняють потреби рослин під час пересадки. Представляє цей бренд наш партнер – компанія «Лідер Агро». И на данный момент мы будем использовать два препарата. Основные, на мой взгляд, как монстры, которые работают именно для наших растений, это Мегафол и это Радифарм. Многие, кто занимаются своими участками, приусадебными, дачными участками или же просто высадками у себя на балконе, используют эти препараты. Они достаточно на слуху и многие о них знают, но как правильно применять, как оказывается, многие забывают. Итак, разберем каждый препарат по отдельности. Радифарм – это активатор роста корневой системы. И Мегафол – это препарат, который у нас будет работать как антистресс при пересадке на данный момент. Препарат Радіфарм, який нам надала компанія «Лідер Агро», не просто активізує ріст коренів, а й стимулює самостійний синтез гормонів коренеутворення рослиною і сприяє інтенсивному розвитку наявних основних, бічних та додаткових корінців. Набуває міці коренева система, відповідно збільшується площа поглинання культурами поживних речовин. Радіфарм незамінний при помилках пересадки, вимоканні кореневої системи і важких ушкодженнях коренів. Навіть якщо на рослину помилково потрапив гербіцид, застосування Радіфарму дозволить зберегти активність кореневої системи і фактично дати рослині вижити. Радифарм, активатор корневой системы, работает великолепно, но усилить этот результат в два раза можно еще дополнительно, добавив микро- и макроудобрение с формулой 13-40-13. Практически в два раза ускорит свое действие, и вы получите намного явнее выраженный результат. То й висаджені. Саме час пролити під корінь розчином Радіфарму з розрахунку 25 мл препарату на 10 літрів води з додаванням добрива «Майстер» 13-40-13 від компанії «Валагро». Ці добрива відрізняються великим вмістом фосфору для стимуляції росту і правильного розвитку кореневої системи рослин. У той же час у складі продукту досить азоту і калію для забезпечення повноцінного росту культури. Цікаве рішення для перемоги над стресом рослин під час пересадки, несприятливих погодних умов, механічного пошкодження чи хімічних опіків підказав наш партнер компанія «Лідер Агро». Це найпотужніший на сьогоднішній день антистресант від італійського виробника «Мегафол». Рослинне походження всіх компонентів препарату гарантує високу ефективність застосування амінокислот, які ідеально вписуються у ланцюжки біосинтезу рослинних клітин.
Многие профессионалы-любители пользуются этими препаратами, и они действительно помогают и оправдывают свое назначение. И я не одинжды вытаскивал растения, вроде бы, как бы казалось бы, что все. Дальше ничего невозможно, но применив и по листу, и прикорневую подкормку, вытащить можно практически полумертвое растение. Таким чином, застосування комплексних стимуляторів Радіфарм та Мегапол призводить до комплексного ефекту. Чим коротшим буде період стресу, чим швидше рослини укоріняться, тим розкішнішими стануть наші сади. Ну от тепер ми можемо бути абсолютно спокійними за нових садових мешканців. Вони захищені від стресу, несприятливих погодних умов, а також забезпечені всім необхідним для гарної приживлюваності і гармонійного розвитку. Завдячимо нашому партнеру – компанії «Лідер Агро», яка представляє у Дніпропетровському регіоні продукцію італійського виробника «Валагра». «Валагра» – визнаний лідер у підживленні рослин.